Дорога міжнародного значення Київ-Чоп. По-іншому вона називається М-06. Без сумніву, одна з найкращих доріг в Україні. Принаймні, була такою після масштабного оновлення автошляху перед Євро-2012. Та за 10 років дорога покрилася вибоїнами та тріщинами. Саме на Рівненщині ділянки цієї дороги реконструювалися найпершими до Євро-2012, ще у 2008-2009-2010 роках. Маючи експлуатаційний термін 7 років і гарантійний термін 3 роки, очевидно, що цей шар покриття вже давним-давно віджив своє. Аби пересвідчитись, наша знімальна група вирушає на автодорогу Київ-Чоп. З нами їде і наш ревізор, той, хто щодня стикається ледь не з усіма дорожніми ситуаціями. Це водій ITV Media Group Валерій Грушецький. Ця дорога, в принципі, більш-менш нормальна, але є певні участки, де просто яма на ямі. І от буквально декілька днів назад на трасі проїжджав, було дві аварії, і саме через ями на дорогах. Ми проїхали якихось 10 кілометрів від обласного центру в напрямку Києва. Дорога дійсно потребує ремонту. Подекуди тріщини, де-не-де вибоїни. Це не дивно, адже автошлях постійно перевантажений. Це артерія, яка з'єднує Західну та Центральну Україну. Цього року її планують відремонтувати. Повністю відремонтувати. В межах Рівненщини це більше 170 кілометрів. Від кордону з Житомирською областю до кордону з Львівською областю Служби автомобільних доріг Рівненської області буде замовлено і виконано цей ремонт підрядником, який виграє тендер. Фактично в березні місяці вже буде підписаний договір, і задача в найкоротші терміни в 2022 році повністю замінити дорожнє полотно на високоякісний асфальт. Причина такого масштабного оновлення – рекордна кількість скарг від автомобілістів та різкий приріст кількості пошкоджень на дорозі. Ремонтні роботи вже включили в програму президента «Велике будівництво». Профінансують роботи із державного бюджету. Той приріст ямковості, який ми спостерігаємо зараз, а це десь порядка 60% ураження ямами і порядка 80% покриття ураження сіткою тріщини, які потенційно стануть ямами, можливо, навіть у найближчі періоди. Фактично, єдиний можливий варіант, який нам залишає, це повністю замінити верхній шар асфальтобетонного покриття. Та от найбільше раді майбутньому ремонту водії. Та не всі із них вірять у цільове використання коштів, що будуть на це виділені. Моментами є ями, моментами немає ям. Дорогу бажано робити, а скільки коштів піде на це, не можу вам сказати, бо я не знаю. Є вибоїни, а що, його треба устраняти, тому що ще морози будуть, воно його порве і буде тоді. Проблеми будуть. Озвучують чиновники й вартість, за яку планують провести ремонт. А це не багато, не мало, більше 2 мільярдів гривень. Ці кошти, а потім і роботи розділять на дві частини. На магістральну частину дороги спрямують левову частку грошей. За останні 10 років це буде наймасштабніший проєкт. Загальна очікувана вартість – 1,8 мільярда гривень. Фінансування буде здійснюватись з дорожнього фонду державного бюджету. Тобто фактично стратегічна артерія нашої області буде відремонтована в рамках програми «Велике будівництво». Решту грошей скерують на облаштування під'їздів до обласного центру. Оголошено і відіграно торги на 250 мільйонів в минулому році, де ми вже маємо підрядника. За ці гроші буде відремонтований західний підхід до міста Рівного. Будуть замінені частково знаки, нанесена розмітка і так далі. Окрім асфальтного полотна, оновлять і дорожні знаки, тротуари, розмітку та шумозахисні екрани вздовж дороги в населених пунктах. Гарантійний термін використання відремонтованої дороги становитиме 10 років. Та от хто буде виконувати роботи, поки невідомо. Ім'я переможця тендеру оголосять на початку березня. Можливо, ним стане відома турецька компанія «Онур» або ж «Азеркорпу Аутобан». Ці фірми були задіяні на будівництві автошляху у 2008-2010 роках. Наш ревізор, водій Валерій, також підтримує ідею ремонту. От тільки сумнівається у його якості. Ремонт вартий, я не впевнений, що в нас в країні його зроблять вчасно, як завжди. Незручності будуть однозначно. Причому я вважаю, що будуть вони суттєві. Не вміють у нас ще так ремонтувати дороги, так щоб було всім добре.
Якщо підсумовувати, то дорогу Київ-Чоп в межах Рівненщини, а це 170 кілометрів, повністю вистелять новим асфальтом за 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Всі роботи обіцяють виконати за поточний рік. От тільки варто зауважити, що жодної обіцяної Кабміном гривні на ці роботи так і не надійшло. Михайло Присяжнюк, Богдан Корбяк та Олег Степанюк. Телеканал ITV.